Вроджені патології серця у дітей зустрічаються в середньому у 8 на 1000 новонароджених. Така тенденція існує вже роками, спеціалісти кажуть. Із цього числа кільком потрібне негайне хірургічне втручання. Не всі з них є такі, що потребують негайної або ургентної допомоги хірургічної. Приблизно 50% дітей потребують хірургічного втручання в найближчі часи після народження. Аби завчасно виявити недугу, потрібно час від часу проходити обстеження. Саме тому до Хмельницького із дводенним візитом приїхало кілька столичних спеціалістів в області серця. Це ми дуже допомагаємо місцевим лікарям, які мають проблеми, іноді не знають, що з ними робити. І консультації спеціалістів з експертних центрів, яким є наш центр, це дуже важливо для росту місцевих спеціалістів. Такі прийоми у Хмельницькій обласній дитячій лікарні проводяться не вперше. Нещодавно приїздили провідні українські офтальмологи. Це не перша колаборація Хмельницької обласної дитячої лікарні, а саме фахівців, які працюють у нас в закладі, з спеціалістами інших інститутів, державних установ, науково-дослідних та вищих учбових закладів. Ми в такому контексті працюємо з Вінницьким державним медичним університетом, з фахівцями кафедри офтальмології. Також ми працюємо з Національним інститутом раку. А сьогодні у нас представники, спеціалісти державної установи «Центр кардіології». Такий прийом є досить зручним для маленьких пацієнтів, адже не потрібно їхати до столиці. Необхідну консультацію та обстеження можна провести тут. Фахівці не тільки консультують, а ми також і робимо ехокардіографію, ультразвукове дослідження серця, що також дуже важливо, розумієте, що зразу проходить діагностика. Якщо, наприклад, батьки помітили якісь ознаки або якісь скарги своєї дитини, то вони сьогодні тут зразу проходять і обстеження.